Уперше в Україні. Гра, про яку ми мріяли. Я прийшла за грошима. Яскрава та непередбачувана. Цідзю, ти так вмієш! Лише інтуїція та відчуття. 150 тисяч гривень! Оце так кругленька сума. Максимум адреналіну. Ти розумієш, що я на нервах? У команді зі справжніми зірками. Шоу виграшів і видовищ! Ігри талантів. З 26 лютого рівно о 21-й. На каналі «Великих подій».